Друзі, усім привіт! Ми дуже раді, що ви завітали на наш канал. В цьому відео я хочу розповісти трішки про нашу сім'ю, тож давайте знайомитись. Мене звати Зоряна, мені 27 років. Чоловіка Андрій, йому 34. У нас двоє діток, донечка Злата, їй 7 рочків, і її синочок Арсен, йому 4. Ми з України, проживаємо в Львівській області, місто Винники. А також мені буде цікаво дізнатися, з якого ви міста, або з якої країни дивитеся наші відео. Якщо вам ще цікаво дізнатися про нас, пишіть в коментарях, я з задоволенням відповім. Друзі, дякую, що ви з нами. Ми завжди раді новим друзям. Музика.